Раді вітати. Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Юлія Дзюбло, а передовсім про таке. Пошкодження тепломереж в Умані. Як ліквідують наслідки поривів у місті. Як впливає дистанційне навчання на рівень знань учнів, розповість начальниця управління Державної служби якості освіти у Черкаській області. Гуманне та відповідальне ставлення до тварин, правила поводження з домашніми улюбленцями. Про це та інше говорили на уроках доброти з першокласниками. Кабмін встановив, що сроки дії відстрочок від призову на військову службу під час мобілізації, наданих військовозобов'язаним відповідними рішеннями Міністерства економіки згідно з урядовою постановою від 3 березня цього року номер 194, які не закінчилися на день набрання чинності цим документом, автоматично продовжуються на місяць. Це передбачено постановою 1259, яка набула чинності 10 листопада. В Кабміні нагадали, що бронювання військовозобов'язаних працівників підприємств, установ та організацій агропромислового комплексу можливе виключно через кабінет запитів на бронювання. Бронюванню підлягають військовозобов'язані, які працюють в органах державної влади, інших державних органах місцевого самоврядування та на підприємствах, в установах і організаціях, якими встановлено мобілізаційні завдання, у разі якщо необхідно для забезпечення їхнього функціонування та виконання мобілізаційних завдань. 10 листопада з 6 до 23.00 у Черкаській області застосовано графіки погодинних відключень. Такі дії допоможуть профільним службам якнайшвидше ліквідувати наслідки обстрілів, повідомляє «Черкасиобленерго». Споживачів, які не підлягають під дію графіків погодинних відключень, наполегливо просять максимально зменшити використання електроприладів. Не вмикайте одночасно кілька потужних електроприладів і за можливості перенесіть користування пральними машинами, бойлерами та обігрівачами на ніч, коли рівень споживання в енергосистемі найнижчий. В Уманській громаді створюють комфортні умови для проживання людей, які через бойові дії залишили свої домівки. Громада прийняла понад 12 тисяч внутрішньопереміщених осіб. З них майже 4 тисячі дітей. Чимало з цих родин втратили практично все. В місті тривають ремонтні роботи ще в одному центрі розміщення переселенців. Його повернули з приватної в комунальну власність. Всього в закладах соціального захисту буде облаштовано 600 ліжкомість. Правоохоронці викрили 40-річного організатора, двох 23-річних та трьох 19-річних черкащан, які займалися незаконним виготовленням, зберіганням та збутом наркотичних засобів і психотропних речовин. Під час санкціонованих обшуків за місцем проживання зловмисників виявлено понад 70 грамів амфетаміну, близько 700 грамів зеленої речовини, схожої на канабіс, електронні ваги, мобільні телефони, сім-карти, банківські карти, фасувальні пакети та гроші, отримані за продаж наркотиків. Усе вилучене скерували на експертне дослідження. Затриманих помістили до ізолятора тимчасового тримання. Їм загрожує до 10 років ув'язнення. Від початку опалювального сезону на теплових мережах Умані виникло 15 пошкоджень. Комунальники оперативно їх ліквідовують, але ситуацію ускладнює зношеність комунікацій, більшість з яких не менше 40 років. При підготовці до опалювального сезону працівниками підприємства було виконано великий об'єм робіт на теплових мережах. Так було замінено більше 2000 погонних метрів трубопроводів за рахунок підприємства працівниками «Умань-Теплокомуненерго». Також було побудовано нову теплову мережу 980 метрів довжиною підрядної організації за рахунок коштів міського бюджету. Незважаючи на проведену роботу по підготовці до опалювального сезону, на теплових мережах виникають пошкодження, які працівниками підприємства ліквідовуються в найкоротші терміни. Основна частина теплових мереж побудована ще у 1982 році. 90% пошкоджень на теплових мережах виникають на мережах від котельні, яка забезпечує тепловою енергією більше ніж 60% споживачів. Для ліквідації даних негативних явищ на замовлення міської ради було розроблено план розвитку теплової мережі на 10 років, що уже дає свої позитивні результати. Даною схемою теплопостачання передбачено будівництво 19 квартальних котелень на різних видах палива. Це дасть можливість відключити наші магістралі, побудувати котельні безпосередньо в мікрорайонах міста, що значно покращить якість теплопостачання та надійність.
Через війну та впровадження дистанційки якість освіти знизилася. Про це в інтерв'ю розповіла очільниця управління Державної служби якості освіти в області Оксана Компанієць. Невтішні результати показало дослідження, яке провели спільно із партнерами з проєкту «Search». Відтак, учні відстають із гуманітарних і точних наук. Це дало підставу розробити рекомендації для учасників освітнього процесу. Ми побачили, чого не вистачає дітям, наприклад, а їм дуже не вистачає пояснень вчителів, їм не вистачає презентаційного матеріалу, особливо, коли їм доводиться самостійно опрацьовувати якісь теми. Тобто одного підручника замало, треба пояснення вчителів, як це зробити. Тут допомагають ті ресурси, які можуть вчителі самі створювати. Відеолекції, українська школа онлайн. В освоєнні матеріалу також можуть допомагати й батьки, й опікуни. Чия підтримка наразі необхідна кожному учневі, вважають в управлінні. Допомога в організації освітнього процесу, додаткові консультації вчителів та мотивація до самостійного освоєння тем уроків. Все це дозволить зупинити зниження якості освіти, додає Оксана Компанієць. Детальніше про це дивіться у програмі «У фокусі подій». Стежте за ефіром. Як прищепити любов до чотирилапих? Що таке відповідальне ставлення до песиків та котиків? У Черкаській школі номер 17 волонтерка та президент благодійного фонду «Життя» Оксана Савіцька розповіла першачкам про домашніх улюбленців та бездомних тварин, які потребують нашої допомоги. Чи засвоїли урок учні – далі у сюжеті. Тобто, якби вони могли говорити, вони нам сказали, що вони так само, як ми, хочуть жити вдома, вони хочуть, вони страждають від голоду, хочуть, щоб про них турбувалися люди. Гуманне та відповідальне ставлення до тварин, правила поводження з домашніми улюбленцями. Дуже важливо виховати у дитини дбайливе ставлення до навколишнього середовища, вважає Оксана Савіцька. Такі уроки допомагають малечі сприймати світ через призму добра. Ми проводимо уроки доброти для першокласників черкаських шкіл, тому що завдяки швейцарському фонду нам допомогли видати такі от буклетики, які навчають діток першачків тому, як треба любити світ, любити життя і оберігати тих, хто слабший за тебе. Діти дізнаються більше про те, чому ми повинні любити тварин і чому важливо, люблячи весь світ, мати от лише так отримати до себе добре ставлення від того ж світу. Як виявилося, чи не в кожного першокласника є домашні улюбленці, тому діти з азартом відповідали на запитання, ділилися своїми історіями. Єва має вдома і котика, і песика. Дівчинка розуміє, що їх не можна просто так викинути на вулицю. Коли люди її беруть з притулку, то потім вони її викидають, бо вони розуміють, що либо бояться, либо просто не хочуть тварину. Потім їх викидають люди. А взагалі так можна робити? Чи ні? Ні. Не можна. А розкажи, у тебе вдома є парень? Котик і собачка. Настя приїхала з Волновахи. Родина тікала від війни до Черкас. Та попри все, сім'я дівчинки не залишила домашнього улюбленцями під обстрілами, а взяла із собою. Собачки, два годика, просто мені там було, сповнилося. А звати я Гриф. Спочатку був Гриф, тому що ми не знали, що це дівчинка, а потім назвали Грифа. Ага. І ви її привезли з собою, так? Так. Пані Оксана розповідає, найактивніше до благодійних акцій, наприклад, зі збору корму для бездомних тварин, долучаються молодші класи. Тому варто підтримувати прагнення дітей допомагати. Благодійний фонд «Життя» наразі збирає корм для тваринок без хатьок. Наш благодійний фонд допомагає бабусям-опікункам, які мають під опікою вуличних котиків. І вони зараз через війну, через інші складні економічні обставини, вони втрачають можливості про них піклуватися. І вони до нас звертаються з проханнями масово, просять допомогти надати їм корм для котиків, тому щоб вони могли перебути зиму. Детальніше про громадську ініціативу та організаторів благодійної акції дивіться у наступних випусках новин. Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана». У Черкасах відзначили талановитих учнів мистецьких та музичних шкіл, їхніх учителів та кращих працівників галузі з нагоди професійного свята. Анатолій Бондаренко вручив сертифікати на отримання стипендії міського голови. Протягом навчального року її щомісячно отримуватимуть неодноразові переможці міжнародних та всеукраїнських конкурсів. Це майже три десятки учнів музичних та мистецьких шкіл міста. –
Цього року розмір стипендії збільшено до 2000 гривень. Крім того, грошовою премією заохочено викладачів мистецьких навчальних закладів за високу професійну підготовку цих учнів. Медаллю за сумлінну працю нагороджений викладач дитячої музичної школи номер 1 імені Лисенка Сергій Нікітін. Нині в галузі культури Черкас працюють майже 700 фахівців. У місті діють 14 бібліотек, зоологічний парк, будинок культури імені Кулика та палац молоді, археологічний музей середньої Наддніпрянщини, кінотеатр «Україна». 44 клубні аматорські формування, клуби за інтересами, гуртки, любительські об'єднання, художні колективи. Відвідують їх більше 900 учасників. У 6 мистецьких школах навчаються понад 3 тисячі дітей, працюють майже 300 викладачів. На спеціальну лінію 102 звернулися працівники одного із банків Черкас та повідомили, що виявили в приміщенні невідомий предмет круглої форми з характерним для роботи годинника звуком. За адресою виклику оперативно направили чергові екіпажі, інформує прес-служба поліції Черкаської області. Людей з приміщення евакуювали та забезпечили охорону місця події. Коли працівники вибухотехнічної служби перевірили вміст пакунка, з'ясувалося, що це годинник до автомобіля «Волга». Згодом до банку зателефонував і власник. Чоловік попередив, що незабаром повернеться за пакетом, який поспішаючи забув і попросив не хвилюватися. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Дякую за вашу увагу та довіру. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги та любіть нашу Україну. До зустрічі в ефірі! We'll be right back.